Українці стали більше їсти авокадо. За рік попит на нього зріс на 28%. Про це йдеться на сайті Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». Основною причиною зростання попиту на авокадо є тренд здорового харчування у світі. Ну а ще експерти заявляють, що через колосальний вплив коронавірусу на здоров'я, а також на психічне благополуччя, фокус уваги людей переключився на продукти, які покращують стан імунної системи. А саме імбир, лимони, кисломолочні продукти, сезонні овочі та риба. В цілому підхід до харчування став більш усвідомленим та вибірковим. І от про те, що слід їсти після зими, аби підвищити власний імунітет, розпитаємо у нутриціолога Наталії Дубовик. Вона з нами на зв'язку. Пані Наталія, вітаю вас. Вітаю вас. Отже, скоро всі почнуть говорити про те, що авітаміноз, весна прийшла, ми всі після зими виснажені. Що, коли ми споживаємо, підвищує наш імунітет? І що навпаки, можливо, навіть його послаблює? Знаєте, мені здається, що зараз я нічого нового не скажу, але все ж таки хочу донести головну думку до наших глядачів, слухачів, тому що, перш за все, наш імунітет знаходиться у кишківнику. Важливо його підтримати. Для того, щоб його підтримувати, потрібно їсти багато овочів. Навіть не фруктів, як рекомендують там деякі дієтологи та нутриціологи, а саме овочів, бо там є клітковина. І з того, що я рекомендую, це, звісно, вживати овочі 3 рази на день, там на сніданок, на вечерю, на обід. Це може бути зелень, вона дуже класно змушує кишківник працювати наш. Вона збагачує його вітамінами, мінералами, макроелементами. І, звісно, менше їсти солодкого, дріжджоподібного, хліба, булочок, випічки. Ну, це повинно бути дозовано, тому що кишківник наш цього, на жаль, але не любить. Але мозок наш дуже любить. От тут так, тут потрібно тримати баланс, в принципі, як і всьому. Тобто, почати потрібно з органу того, який відповідає за всмоктування корисних речовин, правильно? І звісно, якщо у людини є проблеми з кишківником, то треба обов'язково звернутися до гастроентеролога і пролікуватися, тому що кишківник – це єдиний орган в нашому організмі, який не те, що там зберігається наш імунітет, а звідти саме нам по організму йдуть вітаміни, мінерали. Тому якщо там погане всмоктування цих речовин, про який імунітет ми можемо взагалі говорити? Добре, ви сказали, що потрібно багато їсти овочів для того, щоб, як я розумію, я вже теж дещо освічений завдяки своїй дружині, клітковини більше було в організмі, правильно? Так. Так, звісно. Добре, так. Ну а далі, от що робити чоловікам? Адже одними овочами не наїсися. Які продукти, ну, від яких можна відмовитися, спробувати принаймні? Ми розуміємо, так, от як наш мозок часто хоче солоденького і провокує нас на різні злочини гастрономічні. А що можна, наприклад, замінити для того, щоб отримати користь і задоволення від їжі? Дивіться, для того, щоб не хотілося солоденького, нам дуже багато. Потрібно контролювати нашу нервову систему, це раз. По-друге, нам обов'язково слід вживати цілісні, якісні... Алло? Так, чуємо вас. Алло, нам потрібно вживати цілісні, якісні продукти. Коли ці продукти є в нашому раціоні, це, наприклад, фермер... Морська курка або качка, або це телятина, то в нас не буде проблем з всмоктуванням корисних речовин у кишківнику. Якщо чоловіку приготувати вечерю, де буде стейк з телятини та салати з зеленню, ну хіба вам таке не сподобається? Знаєте, якраз враховуючи, що час вечері вже дуже близький, це був би ідеальний варіант. Але що ще можна додати? Адже от нашу розмову ми починали з того, що українці, як не дивно, почали споживати більше авокадо. Ми розуміємо, що ті, хто користується Інстаграмом, там зараз це один з модних трендів, так, як і спаржа, яка, я не знаю, я не стежу за цим, на жаль, підкажіть. Слухайте, мені. Ну ви ж розумієте, що спаржа, вона дуже дорога. Спаржа так. Коштує 180 гривень за отакий невеличкий пучок. А авокадо коштує гривень приблизно гривень за одну штучку. Так. Авокадо – це
Авокадо – це дуже корисні жири для нашого організму, але авокадо можна замінити насінням, вершковим маслом, волоським горіхом або якимось іншим, якщо у людини є гроші набирати різноманіття горіхів, чому б ні? А якщо у людини там немає змоги, то можна з'їсти і волоський горіх. Бутерброд з вершковим маслом, де є там сірий або чорний цільнозерновий хліб, це супер. Це дуже класно, якщо людина вживає ще сир, наприклад, якісний. Я просто рекомендую звертати увагу все ж таки не на багато перероблені продукти, які продаються в магазині, а на цілісні. Наприклад, якщо ви берете вершкове масло, то беріть звичайне вершкове масло 82%, 72%, 86%. Якщо людина бере хліб, то хліб повинен бути там з висівками, цільнозерновий. Звертайте увагу на фермерські продукти. Ну і у нас буквально 30 секунд. Наприклад, продукти, які звертайте увагу на продукти, де там є такий листочок еко написано. Це пані Наталія, теж буде дуже добре для нашого організму. 30 так. секунд. Ідеальний перекус. Що мати з собою? Так, ми розуміємо, що наші глядачі досить активні. Коли хочеться їсти, що його закинути до рота? Зробіть собі бутерброд. Якщо немає часу, візьміть з собою горіхи. Якщо немає часу, можете з'їсти шматочок чорного шоколаду. Якщо ви там біжите кудись і вам треба щось перекусити, надати собі енергії. Але все ж таки я раджу не користуватися перекусами, а просто 3 рази на день гарно сісти і поїсти. Знайти для цього час.